Черкаси на порозі фінансової катастрофи. Через непорозуміння серед місцевих депутатів майже місяць заморожені бюджетні виплати. У чому причина? З'ясовував Станіслав Кухарчук. І це все льється до людей. Ще навесні мешканці цього будинку почали збирати гроші на перекриття даху. Проект вартістю 1 200 000 гривень. 60% цієї суми зобов'язалася взяти на себе міська влада, але жодної копійки з бюджету і досі не перерахувала. А ті гроші, що дали люди, покрівельники вже повністю витратили. Тобто всього 638 тисяч вони повинні нам заплатити. Ну, зараз вони за свої кошти роблять. І вони кожен день грозяться, що вони припиняють роботу. І вони не будуть доробляти, поки вони не отримують коштів. У сусідньому ОСББ ситуація не краща. Організація Олени взяла у кредит понад 3 мільйони гривень на утеплення 2 9-поверхівок. 40% цієї суми мала погасити міська влада. Депутати ж спромоглися ухвалити виділення коштів пакетом з іншими постановами лише наприкінці серпня під час виїзної сесії у Каневі. Проте частина депутатського корпусу не визнала цього засідання і через суд домоглася призупинити всі прийняті на ньому рішення. Так, у нас ситуація критична, тому що нам щомісяця доводиться сплачувати відсотки по кредиту по теплому. От. А згідно нашої програми місцевої, ці відсотки по кредиту мала би погашати місцева. Це вплоть до банкрутства загрожує, тому що відсотки ніхто не відміняв. Це кадри виїзної сесії у Каневі. На ній частина депутатів одноголосно ухвалюють рішення щодо видатків з бюджету на понад 200 мільйонів гривень. У чорному списку опинилися соцвиплати, ремонти ліфтів, співфінансування будівельних робіт, купівля квартир ветеранам АТО та навіть молочна кухня для немовлят. Один з ініціаторів блокування намагався пояснити обуреним містянам, що такий крок правильний. В даній ситуації ми зупинили рішення Каневської сесії по бюджету. За вашими спинами заховали 250 мільйонів, вами стали прикриватись. Вихід цієї ситуації тільки один, запевняє головний фінансист Черкас. Голосувати за нове рішення. Але якщо ми його по-новому проголосуємо, то абсолютно можна розблокувати цю ситуацію. Я буду сподіватися, що вони принаймні мають здоровий глузд. Не можуть бути люди за ручниками от таких недолугих політичних баталій. Тим часом керівники щонайменше 70 ОСББ вмовляють підрядників завершити роботи в будинках і сподіваються, що найближчим часом усе ж отримають обіцяні гроші. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси.